у нас есть горячая информация, которую я должна озвучить. Це інформація від Міністерства оборони України, свіжа, буквально кілька секунд тому. Ще 540 окупантів знищили сили оборони України і називають в Генштабі орієнтовні втрати російських загарбників 216 180 осіб станом на сьогоднішній вечір. Українські військові просунулися від 250 до 700 метрів на Бахмутському напрямку. Воїни ЗСУ звільнили черговий населений пункт Сторожеве. Ну, власне, ми стежимо, безумовно, і кажемо, що плюс один деокупований населений пункт сьогодні вдалося звільнити українським збройним силам.